Промислова компанія «Інтерпайп» разом зі штабом протидії коронавірусу продовжує допомагати опорним лікарням області. Компанія закупила партію необхідних медичних матеріалів для лікарів на 35 мільйонів гривень. Це медичні маски, костюми біологічного захисту, респіратори, ізоляційні халати та засоби дезінфекції. Всі матеріали сертифіковані, всі матеріали поставляються сертифікатами якості, тому у нас є повна впевненість в тому, що товар якісний, продукція якісна. І проблем у потребителів не буде. Високу якість гарантує крупний міжнародний постачальник. Це відома фармацевтична компанія з Китаю. Такі засоби індивідуального захисту необхідні українським лікарям задля їхньої безпеки. Оперативна закупівля необхідного дозволить уникнути проблем із забезпеченням, які призвели до кризи в інших країнах. Вийшли на крупного китайського производителя, поставщика, компанію Sinopharm. У них хороший контакт, пряма связь з топ-менеджментом этой компании. Это очень крупная китайская компания. И благодаря им мы, собственно говоря, имеем возможность прямых поставок. Все необхідне для лікарень компанія «Інтерпайп» погоджує з обласним та міським штабами. Піклуються не лише про індивідуальний захист лікарів, але й про сучасне та вкрай важливе для пацієнтів обладнання. Крім цього, компанія закупає ще необхідне медичне обладнання. Це кислородні концентратори і бактерицидні рециркулятори, електроотсасуватели, інгалятори, електрокардіографи. Це все те, що необхідно для оказання неотложної медичної допомоги нашим людям. Партія сучасних медматеріалів для лікарень вже невдовзі прибуде з Китаю до Дніпра. Дмитро В'єтров, Олег Одринський. Новини 11 каналу.